Ставищенські боксери знову привезли додому перемогу. З чемпіонату Київської області з боксу серед молоді 2002-2003 років народження, який проходив у місті Бровари. Сходинку успіху вкотре подолав вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Тарас Котельнік, який став чемпіоном області у ваговій категорії 91 кілограм. Увійшовши до складу збірної команди області, Тарас Котельнік із тренером Іваном Дмитровичем Самаром планують взяти участь в чемпіонаті України з боксу, що відбудеться у Львові на початку грудня. Інформацію надав тренер з боксу Іван Самар. Вітаємо з перемогою і нехай щастить на чемпіонаті України!